Знаєте, на перший погляд, це звичайнісінька модернізована багатоповерхівка. Місто Кривий Ріг, вулиця Українська, 55. Типова архітектура, абсолютно знайомий усім нам міський пейзаж, правда ж? Але в наших сучасних реаліях, коли стабільність енергосистеми перетворилася на питання, буквально щоденного виживання, просто міцних бетонних стін уже недостатньо. І те, що робить цю конкретну будівлю по-справжньому унікальною, насправді сховано від очей. Там, високо на даху. Це далеко не просто якийсь косметичний ремонт фасаду. Це абсолютно реальний, чітко прорахований крок у майбутнє автономної міської енергетики. Крок, який перетворює таку собі пасивну будівлю на дуже навіть активного гравця енергосистеми. Отже, давайте зануримося у деталі. Сьогодні ми робимо повний розбір офіційного робочого проекту сонячної електростанції, який розробили спеціально для цього житлового комплексу. Це, чесно кажучи, неймовірно цікава можливість зазирнути за лаштунки інженерної думки. Ми проаналізуємо креслення, пройдемося по технічних специфікаціях і розрахунках, щоб побачити, як сучасне обладнання здатне кардинально змінити рівень енергонезалежності цілих багатоквартирних будинків. Без жодної води, лише конкретні цифри та факти з офіційної документації. Розділ 1. Огляд реновації. Почнемо з макроперспективи, щоб ми всі розуміли масштаб. Це не чиясь аматорська замальовка чи якийсь там віддалений футуристичний концепт. Ні. Перед нами офіційна титульна сторінка з усіма архітектурними печатками компанії Delta Project Consult Україна. Тобто маємо справу з суворою, перевіреною бюрократичною реальністю. І, знаєте, тут є певна іронія. Зазвичай такі сухі документи з купою штампів асоціюються з чимось неймовірно нудним. Але зараз за цими підписами ховається справжня інфраструктура майбутнього. Це затверджений капітальний ремонт будинку з комплексним підвищенням енергоефективності, який вже готовий до втілення в метал і пластик. Рухаємося далі. Живлення спільних зон. Тепер давайте перейдемо до конкретної проблеми, яку, власне, і має вирішити цей інженерний задум. Базове річне споживання електроенергії для спільних потреб цього будинку рівно 10 тисяч кВт-годин. Це та сама відправна точка, база для всього проєкту. Щоб краще усвідомити цей об'єм, давайте порівняємо. Середньостатистична квартира споживає десь від 1,5 до 2 тисяч кВт-годин на рік. Отже, 10 тисяч – це еквівалент безперервного річного споживання 5 або навіть 6 повноцінних квартир. Будівлі цей об'єм потрібен постійно, день у день. Саме цю цифру інженерам довелося брати за залізну основу. А що взагалі криється за цими 10 тисячами? В офіційних паперах використовують абревіатуру МЗК – місця загального користування. Це наші звичні коридори, сходові клітки, система вентиляції, ліфти, освітлення двору. І тут просто згадайте реальність, з якою всі ми стикаємося під час відключень світла. Темні сходи стають небезпечними, а зупинені ліфти, для людей на верхніх поверхах, особливо літніх, це перетворюється на справжнє випробовування. Тобто МЗК – це далеко не просто лампочка в під'їзді. Це критична інфраструктура, що забезпечує базову безпеку і мобільність сотень людей. І саме на безперебійне живлення цих зон розрахована нова станція. Переходимо до найцікавішого – специфікація сонячного обладнання. Час піднятися на дах і подивитися на саме залізо, що ж буде генерувати цю лятівну енергію. Згідно з проектом, масив складається з 27 монокристалічних панелей. Кожна видає потужні 435 Вт. Чому саме монокристалічні? Бо це абсолютний золотий стандарт, коли вам треба витиснути максимальний ККД з дуже обмеженого простору. Уявіть, загальна площа цього масиву лише трохи більше, ніж 52 квадратні метри. Але при цьому загальна генеруюча потужність по постійному струму досягає вражаючих 11,8 кВт. Це просто еталонний приклад того, як ефективно використати кожен квадратний сантиметр даху. Але ж панелі самі по собі дають лише постійний струм, сиру енергію. Справжнім мозком усієї операції тут виступає гібридний інвертор SUN 12К. Це такий собі центральний хаб, який миттєво перетворює постійний струм від сонця на змінний, той самий, який вже потрібен двигунам ліфтів чи освітленню. І він не просто так називається гібриднів. Ця штука працює як ідеальний логіст, аналізує, скільки енергії будинку потрібно прямо зараз, віддає її в мережу МСК, а всі надлишки тихо і непомітно одразу перенаправляє на зарядку батарей.
І ще одна вкрай важлива інженерна деталь – система кріплення. Дах багатоповерхівки плоский, тому інженери обрали похилу баластну систему. Чому це геніально? Кожен, хто стикався з плоскими дахами, знає, свердлити їх – це катастрофа. Це величезний ризик пошкодити гідроізоляцію, що потім призведе до протікань і шалених витрат на ремонт. Баластна система вирішується просто за допомогою гравітації. Панелі фіксуються спеціальними бетонними блоками. Жодних дірок у даху, цілісність покрівлі взагалі не порушується. Наступний критичний блок – резервне батарейне живлення. Зараз ми підходимо до найважливішого елемента для нашої непередбачуваної реальності – до автономності. Проєктом передбачена система резервних акумуляторів ємністю 41,5 кВт-годин. Давайте перекладемо цю абстрактну цифру на реальний час. Якщо річне споживання МЗК 10 тисяч, то на добу це десь 27 кВт-годин. Тобто, маючи повністю заряджену батарею на 41,5 кВт-годину, система може тримати всі спільні зони будинку в робочому стані понад 1,5 доби. І це в умовах повного, тотального блекауту. А якщо включити режим жорсткої економії, скажімо, ліфт лише для крайніх випадків, цей резерв легко розтягнеться на кілька днів. Погодьтеся, неймовірний запас міцності. В самому документі мета цієї системи прописана дуже бюрократично, але чітко, дослівно. Для забезпечення резервування споживачів першої особливої категорії. За цією сухою фразою ховається подвійна природа всієї станції. Дивіться, вдень, коли є сонце і мережа стабільна, станція економить гроші, просто перекриваючи поточні витрати будинку. А от у моменти кризових відключень, бам, вона миттєво стає автономним щитом, гарантуючи, що життєво важливі системи будинку працюватимуть попри все. І, нарешті, річний енергетичний вплив. Давайте трохи віддалимося від мікросхем і батарей, щоб оцінити загальну картину. Який же фінальний результат? Згідно з розрахунками, вже після всіх технічних втрат, очікувана річна генерація цієї станції складе 12 862 МВт-години. Це майже 13 тисяч кВт-годин абсолютно чистої енергії, яку цей будинок буквально збиратиме з повітря кожного року. Це не просто суха цифра, це, по суті, головний показник тріумфу цього інженерного задуму. І це просто ідеально ілюструє, наскільки ефективним є це рішення. Беремо наші необхідні 10 тисяч кВт-годин, про які ми говорили на початку, і ставимо їх поруч із очікуваною генерацією у майже 13 тисяч. Стає очевидно, система не просто працює впритул, вона генерує стабільний профіцит. Вона здатна виробляти майже на 30% більше енергії, ніж того вимагає базова робота загальних зон. Цей надлишок – це та сама подушка безпеки для похмурих зимових місяців, яка гарантує стабільність цілий рік. Отже, ми щойно побачили не просто якусь красиву теорію. Ми розібрали повністю прорахований, абсолютно реальний проект енергетичної модернізації звичайної багатоповерхівки. Всі технології для таких мікромереж вже існують, вони вже лежать у кресленнях і готові до масштабування. І після всього цього масиву даних виникає лише одне глобальне питання. Чи є саме така локалізована модель мікрогенерації з резервними батареями тим самим ідеальним планом для масової модернізації міст? Уявіть тільки, наскільки стійкими, децентралізованими та незалежними можуть стати наші житлові масиви вже завтра, якщо цей підхід просто стане новим стандартом. Є над чим замислитися, чи не так?